До Дніпра прибули учасники міжнародного фестивалю «Джаз на Дніпрі». Спеціальний гість Дебора Браун та всесвітньо відомий джазовий піаніст Бенні Грін. Вихідними вони вийдуть на сцену Монастирського острову, щоб виступити для дніпровців та гостей міста. Я нагадаю, що Дебора Браун виступить у двох різножанрових програмах із камерним оркестром імені Гаррі Логвіна «Времена года» і з джазовим тріо Венсена Буржекса. Джазова виконавиця із українськими слухачами вже знайома, вона в Україні втретє, тому радо відкрила фестиваль імпровізацію зі свого нового альбому. I'm going to Kansas City, Kansas City, here I come. They've got a crazy way of scatting there and I'm gonna get me some. Топовий піаніст Бенні Грін в Україні вперше. Для слухачів джазу зіграє дуетом разом із іншим відомим піаністом Дадо Мороні. Свою програму на двох роялях вони присвятили сторіччю Телоніуса Монка. Опен-ер джаз-музикант вважає прекрасною ідеєю, адже звуки мелодії проливатимуться не лише до слухачів, а й до природи. Ні, я тут ніколи не був, я бачив лише фото. Тільки-но я вийшов з літака, я глибоко вдихнув повітря і зателефонував мамі у Каліфорнію. І сказав, я в Україні, я справді тут. І відчував себе дуже особливо. Ви всі звідси, це ваш будинок. Але для мене приїзд будь-звідки – це своєрідна магія. Це місце, де я ніколи не був, люди, яких я не відчував. І для мене честь зіграти тут.